Дивіться у фактах. Напруга на фронті не спадає. Через обстріли бойовиків маємо трьох поранених. У нас остання інформація. День народження Олега Сінцова. На підтримку в'язня Кремля українці запланували всеукраїнський флешмоб. Оновлення ЦВК та легалізація євро-номерів. У парламенті сьогодні знову буде спекотно. Дивіться включення. Якісне і безкоштовне лікування. Учасник проєкту «Нові лідери» покаже, як підняти медицину у районних містечках. На СТВ час новин. Головні ранкові факти. На передовій троє українських захисників зазнали поранень. Дісталося і ворогу. За даними нашої розвідки, двох окупантів було знищено, ще трьох поранено. Найгарячіша ніч минула на околицях Маріуполя. Ворог відкрив вогонь 14 разів. Загалом же російські окупанти порушили режим припинення вогню 24 рази. Двічі були прильоти із важкого озброєння. З великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї обстріляли захисників Троїцького та Новолуганського. На Донецьку напрямку. Неспокійно було неподалік Мар'їнки, Березового, Авдіївки та Опитного. Аби витягти наших бійців з окопів, терористи вдаються до зміни тактики. То провокують поодинокими пострілами в молоко, то по півгодини не вщухає прицільний ворожий вогонь по українських позиціях. Частіше простріли. Ну, між ними може бути і обстріл там прицільний. Хвилин 15-20, по-різному. Може, ще 20 хвилин простріли зробити. Ну, по-різному. Україна витрачає на оборону більше за будь-яку країну-члена НАТО. Такий висновок зробило авторитетне американське фінансове видання Bloomberg. Якщо порівняти ці витрати з ВВП країн, то виявиться, що Київ віддає навіть більше за Сполучені Штати. Журналісти нагадують, американський президент Дональд Трамп обурений, що його країна більше за партнерів платить за існування НАТО і вимагає, щоб вони витрачали на підтримання альянсу не менше 4% ВВП. Тоді як Україна, яка не входить до НАТО, витрачає на оборону 6%. Підрахувало видання, наголосивши, це при тому, що економічна ситуація в країні складна, а конфлікт на Сході перейшов у затяжну стадію. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп продовжує своє європейське турне. Напередодні прибув до Британії. Він уже зустрівся з тамтешньою прем'єркою Терезою Мей, яка влаштувала вечерю на честь нього та його дружини Мелані. Сьогодні Трамп і Мей проведуть переговори про зміцнення торговельних зв'язків і посилення співпраці у сфері безпеки. Потім подружжя Трампів вирушить до Віндзорського замку на аудієнцію до королеви Єлизавети. Надвечір вилетять до Шотландії, щоб пограти у гольф. Нагадаю, у понеділок в Трампа запланована зустріч з Путіним у Гельсінкі. Тереза Мей закликала його не забувати під час цієї зустрічі про підступну поведінку Росії. Нахабство та зухвалість росіян зростає. Кремль намагається розширити контроль в Азовському морі. Начебто їхня то територія і акваторія. Берегова охорона прикордонної служби ФСБ затримує десятки суден, які прямують у порти Маріуполя та Бердянська і назад, паралізуючи їх торгівлю. Наші прикордонники переконують, оглядати судна ФСБшники мають право, адже досі діє угода про співпрацю між Україною і Росією в Азовському морі і в Керченській протоці. За нею ця територія нічийна. Тож Кремль активно її захоплює, маючи військову перевагу, а це загрожує Україні зупинкою азовських портів і економічними збитками. Як вийти з цього кута, розбирався Тарас Корнієнко. Порт Бердянська – єдиний морський транспортний вузол Запорізької області. Морськими дорогами зв'язаний з регіонами Росії, Казахстану, країнами Середземномор'я. Товарообіг торік склав майже 2,5 мільйони тонн. Це зерно, руда, вугілля, метал. В принципі, регіон практично, ну, даже не побоюсь этого слова, на 50% живет за счет транспортной этой артерии водной, как бы, жизнь и воздух региона. Та останні кілька місяців порти Бердянська та Маріуполя стали заручниками економічної блокади Росії. Іноземні торгівельні судна, що йдуть до українських міст, охорона прикордонної служби ФСБ штучно затримує на кілька діб, хоча раніше процес перевірки займав кілька годин. Таких нарахували майже сотню. Сценарій наступний. Спершу вони потрапляють на якірну стоянку Керченської протоки, потім кораблі зупиняють на тривалу перевірку росіянами вже в акваторії Азовського моря. Та згодом аналогічна процедура на зворотньому шляху. І наостанок ще одна якірна стоянка у Керченській протоці, де судна мають отримати дозвіл на проходження з Азовського до Чорного моря і далі до Європи та Туреччини. Затримка судна на одну добу коштує його власнику в середньому 10 тисяч доларів. Мета у росіян одна – придушити українську морську торгівлю через Маріуполь та Бердянськ. То, що сюди перестануть ходити сюди.
То есть судовладельцам будет невыгодно их сюда направлять. Или на таких условиях, как они захотят их направлять, это не будет выгодно ни грузоотправителю, ни грузополучателю, ни оператору, который будет загружать. Хто контролює Керченську протоку, той за великим рахунком контролює Азовське море. Чому? Тому що вхід в Азовське море є тільки один. У Державній прикордонній службі відкрито називається черговим кроком політичної та економічної агресії Росії проти України. За законом, затримувати судно росіяни мають право максимум на 3 години. Однак вплинути на окупантів ми не можемо. Чомусь досі діє угода від 2003 року між Україною та Росією про спільне використання Азовського моря, перетворюючи його на нічийне. Всі намагання визначити межі державного кордону Росія відкидає. Загалом з 96 по 2012 рік відбулося між Росією і Україною 36 раундів переговорів, які, на жаль, не дали жодного результату. І Росія всі пропозиції України по розмежуванню акваторії Азовського моря і Керченської протоки відкинула. Найближче ми фіксували, коли прикордонник берегової охорони ФСБ Росії затримав іноземне судно за 6 миль від Бердянської коси. Ну, це там 9 кілометрів. За найпесимістичного сценарію, росіяни будь-коли можуть взагалі перекрити Керченську протоку для кораблів, що йдуть в українські порти. Тож експерт з питань Криму Андрій Клименко зазначає, з огляду на окупацію півострова, слід негайно розірвати угоду про співпрацю та готувати симетричну відповідь, зокрема посилювати військову присутність на Приазов'ї та вимагати санкцій проти російських портів на Азовському морі. Ввести санкції міжнародні, українські, проти порту, російського порту Кавказ, що з якого він на березі Керченської протоки на російської, з якого йде цей весь морський трафік до окупованого Криму. Та поки наші міністерства інфраструктури та закордонних справ обмежуються лише глибокою стурбованістю. Тарас Корнюк, Денис Розенков та Олександр Чесноков. Факти ICTV. Міцний горішок, кістка у горлі Путіна і водночас творча, талановита і патріотична людина. Сьогодні у Олега Сенцова день народження. Свої 42 роки політичний в'язень Кремля зустрічає у російських катівнях. Він голодує вже 60 днів і вимагає звільнити усіх українців, кого російський режим тримає у тюрмах. Водночас Олег Сенцов не припиняє писати п'єси, оповідання і сценарії навіть в ув'язненні. Сестрі, котрі дозволили його побачити, сказав, що вони вийдуть у світ тільки разом із ним з буцегарні. Однак і зараз у вільному доступі є чимало його фільмів та книг, які варто подивитися і почитати, які саме нашій Олені Астахові розказала сестра Олега. Він не кидає слів на вітер, не скиглить і не підтримує порожніх балачок. Можна тільки приклонитися перед вашим мужеством. Давайте не будемо такі громкі слова говорити, хорошо? Я їх не люблю. За час голодування Олег Сенцов схуд на 15 кілограмів і важить 75 при зрості 1,90 м. Фізично його живить вода і крапельниці. І нині він просить звернути увагу на інших політв'язнів. Упрямий. Він дуже-дуже упрямий. Якщо він щось вирішив, то здвинути його вже буде невозможно. В ув'язненні Сенцов написав оповідання, роман та 5 сценаріїв. Твори вийдуть із тюрми лише разом із ним, переповідає його слова двоюрідна сестра Наталя Каплан. Перший повнометражний фільм Сенцова «Гамер», знятий за 20 тисяч доларів, про хлопця, який успішно грав у комп'ютерні ігри. Режисер знав, про що знімає, адже 8 років займався кіберспортом. Він почав писати по ночам там, розкази, у мене є там, роман небольшой, п'єси і сценарії, які почали приходити в голову картинки, і вони мішали жити. Щоб не мішали жити, прийшлося їх знімати. Сенцов неабияк здивував продюсерів, коли прийшов із некіношного Сімферополя зі своєю роботою до організаторів кінофестивалю. Я побачила перед собою дуже такого принципіально чіткого чоловіка, який 100% знає, взагалі, чого він хоче. Який вмісто 10 слів говорить одне слово, але воно таке по существу. Ти віриш герою, якого ти бачиш на екрані, ти віриш обстоятельствам, в яких существує цей чоловік. Ну і, звісно, цей фільм, який зроблений дуже талантливо. Ще більш цікавим мав бути фільм «Носоріг». У кожного чоловіка з народження, внутрі його, є цвіток. Це його душа. Чиста і світла. Але життя постійно забрасує його грязю, стараюся уничтожити його, перевертити в сорняк. А человека сделать дерьмом. Чтобы не стать таким, я начал защищать себя броней.
Это сюжетный фильм про бандитов, а внутренний это фильм про что-то другое, как бы про что я тоже, если бы я мог сказать, я бы написал бумажки, показал и все, как бы. А так надо снимать кино, чтобы это высказать. Але Олег Сенцов відклав перспективну роботу над Носорогом і приєднався до Автомайдану в Революції Гідності. І вже 11 травня 2014 року мав їхати до Києва підписувати договори на зйомки, але 10 травня його схопили російські спецслужби. Уже після в Україні вийшли його твори: оповідання, веселий роман «Купіть книгу, вона смішна», есе та автобіографія. У мене було і все, і дитинство, і достатня кількість світла в ньому. Головне, що було в тебе, і що повинно бути головним у всім, це мама, це сім'я, це друзі, це улюблені тварини, це те живе, що тебе оточує. Хто дає це світло, яке буде світити у тебе зсередині завжди, щоб не було після? В Анни на столі п'єса Сенцова «Номери», відредагована у Лефортова, яка чекає на втілення. У комп'ютері – листування з ним. Він, як завжди, дуже чіткий і практичний, незважаючи на голодування. Олег – чоловік творчий, в першу чергу. Все, що він хоче, це знімати кіно і спілкуватися зі своїми близькими. Олена Астахова, Олександр Пономарьов. Факти. ICTV. Флешмоб до дня народження українського політв'язня Олега Сенцова. Сьогодні соціальні мережі масово поширюватимуть світлини бранця Кремля та інших загратованих українців, яких примусово утримують на території Росії. Аби взяти участь у флешмобі, треба роздрукувати світлину політв'язня, сфотографувати фотокартку на тлі визначної пам'ятки свого міста і розмістити з хештегом «Сейф Олег Сенцов» у соціальних мережах. У такий спосіб небайдужі хочуть привітати Олега із 42-м днем народження та додати йому сил. Нагадаємо, український режисер голодує у російській колонії вже 60 діб. Попри п'ятницю, останній робочий день депутатів перед канікулами обіцяє бути гарячим. Сьогодні парламент вкотре спробує оновити склад ЦВК. Питання мали розглядати напередодні, але перенесли. Каменем спотикання стала кількість пропонованих членів Центрвиборчкому. Водночас це остання надія власників євро-номерів натиснути на парламент, аби вже зараз депутати дозволили легалізувати їхні автомобілі за особливими пільговими умовами. Про ситуацію біля парламенту нам зараз розкаже Олег Корнієнко. Вітаю, Петре. Ну, як ви сказали, да, сьогодні останній шанс у власників автомобілів з євро-номерами все ж таки натиснути на депутатів. І цей шанс вони все ж таки намагаються не втратити. Як ми бачимо, фактично ось самого ранку люди почали збиратися. На цю годину приблизно кілька сотень, адже саме засідання Верховної Ради розпочнеться о 10-й годині. Тому, ймовірно, якраз на цей час і заплановано більш масштабні акції. Загалом же скажу, що ми тут провели буквально 3 години. Ми сподівалися, що тут все ж таки прихильники зниження акцизу і ночували. Ні, вночі тут майже нікого не було. Ситуація більш-менш залишалася спокійна. Окрім того, що вчора напередодні затримали лише одного активіста під час блокування будівлі Верховної Ради і всіх виходів з Верховної Ради, ніяких надзвичайних подій тут не траплялося. Зранку ми поспілкувалися вже з активістами. Ми запитували, скільки вони готові стояти, адже вже завтра щодня депутати підуть на канікули, вони, звичайно, сказали, що до останнього. І логічно я запитав, чи готові вони сьогодні блокувати входи та виходи до Верховної Ради і до всіх адміністративних будівель. І ось що вони відповіли. Якщо прийдеться, будемо блокувати. Спочатку ми їх пропустимо, звичайно, на робоче місце, щоб всі їх були. Точно так же ми з вечора їх всі запрошували, там і телефонними дзвінками телефонували, і на Фейсбуці повідомленнями, і смс-повідомлення всім депутатам, чиї номери були. Ну і я скажу, що мітинги вже тривають третій день, і сьогоднішній ранок відрізняється від, наприклад, від вчорашнього, що фактично з самого ранку вулиця Грушевського повністю стала проїзною, там можна проїжджати без проблем, блокування все завершено. До того ж, все ж таки, силовики залишаються патрулювати адміністрацію президента, уряд, будівлю Кабінету міністрів і саму Верховну Раду. Тут буквально годину тому почали з'їжджатися нацгвардійці і поліція. За моїми скромними даними, це буквально, я думаю, кілька тисяч все ж таки сьогодні є, бо очікується, що день дійсно буде гарячим. І наостанок скажу, що так, дійсно, цей закон уже внесений до Верховної Ради, але навіть якщо його за нього сьогодні проголосують, то нічого це не вирішиться, адже потім має ще бути голосування у другому читанні, ну, ймовірно, це вже буде у вересні. Ну, все, як тут відбуватиметься, ми вже розповімо о 12:45. Петре.
З нами був Олег Корнієнко. Дякую. Отже, як ви сказали, і я теж доповню, що парламент сьогодні біля парламенту, і в парламенті буде гаряче. Як працюватиме сьогодні Верховна Рада, ми розкажемо у наступних випусках фактів. В аеропорту Каїра пролунав вибух, потім сталася пожежа, і те, і інше на складі спальним біля литовища. Офіційно заявили, що ніхто не постраждав. Пізніше джерела в МВС повідомили, що поранено 12 людей, їх відвезли до шпиталю. Про ступінь тяжкості травм інформації немає. Гасити пожежу відрядили 12 спеціальних машин, інші деталі не оприлюднюють. Вильоти та прибуття рейсів в аеропорту інцидент не порушили. І знову зросла кількість жертв потужних повеней у Японії. Загиблих вже понад 200, ще приблизно 60 вважають зниклими безвісти. Пошуково-рятувальна операція триває. У ній задіяно 70 тисяч людей. Рятувальники, поліція, вояки. З постраждалих регіонів вже евакуювали 6 тисяч людей. Деякі райони знеструмлені. 240 тисяч помешкань залишилися без водопостачання. Реальні масштаби шкоди, завданої стихією, можна буде оцінити тільки тоді, коли спаде вода. Сьогодні зону лиха відвідає прем'єр країни Сіндзо Абе. І це не всі факти, дивіться далі. Щоб допомога бійцям на фронті була вчасною, науковці передали на передову сучасні аналізатори крові. Якісне і безкоштовне лікування. Учасник проєкту «Нові лідери» покаже, як підняти медицину в районних містечках. Згуртованість людей змінює світ на Черкащині. Люди самі собі створили простір для відпочинку і зберегли природу від загибелі. Четвертий рік війни, а допомога фронту від українців не закінчується. Науковці розробили та передали на схід медикам-добровольцям 5 аналізаторів крові. Такі пристрої вкрай потрібні на війні, де нерідко життя людини – це вчасна допомога. Пристрій комплексно оцінює стан організму людини. Вже за 2 хвилини медики мають понад 130 показників життєдіяльності пацієнта. Прилад незамінний у час критичних станів. Рятувати військових та мирних жителів на Донбасі відтепер допомагатиме аналізатор крові. Спеціальний пристрій, аналогів якому немає у світі, розробили українські науковці та передали на схід медикам-добровольцям. Ось цей невеличкий портативний апарат кріпиться на тіло, де проходять найбільші судини, і одразу передає дані про стан здоров'я на комп'ютер. За хвилину лікар бачить усі 130 параметрів життєдіяльності пацієнта. Коли ми ставимо датчики, прибор дуже високоточно, прежде всего, измеряє температуру проекции этих сосудов. Измеряется разница между правой и левой стороной. Эти данные все собираются определенные формулы, но они общедоступны, известны. Окрім загального анализа крови, лікар має інформацію про вміст води в організмі, pH крові, печінкові проби, навіть є онкомаркер. Аналізатор повністю безпечний. Використовувати його можна декілька разів на день. Показані, які на даний момент температурні показатели у того пацієнта, там ці датчики всі, лівая сонна артерія, права сонна, лівий підмишковий опадин, права підмишковий абдомінальний датчик. За 3 роки медики-добровольці на Сході врятували понад 40 тисяч людей. Щодня допомога потрібна не лише військовим, а й місцевим, які живуть під обстрілами. Брати кров, відправляти в лабораторію, ну це і дорого, і час. І тому ми дуже-дуже щасливі, що з'явився такий прилад, потреба дійсно в ньому дуже велика. Кожне врятоване життя на лінії зіткнення безцінне. Перший добровольчий медичний шпиталь розпочав роботу на Сході після Іловайська. За 3 роки волонтерами в ньому працювали понад 400 лікарів. І як результат – 40 тисяч врятованих життів. За словами медиків, дуже важливо брати аналізи просто на передовій або в навколишніх селах. Хто бачив, як проживають наші військовослужбовці, це або закинуті об'єкти інфраструктури, або іноді навіть бліндажі в лісопосадках. І вивезти їх всіх кудись на аналізи, чи привезти туди спеціальний, для забору аналізів спецобладнаний транспорт – це величезна проблема. Це ризики, власне кажучи, недотримання якихось параметрів, щоб кров доїхала. 5 аналізаторів лікарі-добровольці повезуть на схід найближчим часом. Тетяна Безпалюк, Владислав Костюков, «Факти», СІТВ. Реформа медицини починається не лише з наказів міністерських чиновників чи політиків. Це може робити кожен. Учасник проєкту «Нові лідери» Юрій Бова з Сумщини показав, якою має бути лікарня у кожному куточку країни. За його проєктом, через 5 років занедбаний медичний заклад у 20-тисячному містечку Тростянець перетвориться на лікарню європейського рівня. З чого почати зміни, чи реально отримувати гідні умови лікування? Абсолютно безкоштовно. Наш наступний репортаж.
Це Тростянецька лікарня, яку ми прийняли з 1 січня 2018 року на баланс нашої у власність нашої об'єднаної територіальної громади, фактично, за яку тепер несемо повну відповідальність. Майже 30 років без ремонту, занедбане обладнання, мільйонні витрати на опалення і холодні приміщення. Саме в такому стані після об'єднання територіальних громад Тростянця дісталася районна лікарня. Міський голова показує будівлю на десяток відділень. Щомісяця тут лікуються 7 тисяч людей, і майже кожен був вимушений доплачувати медикам, бо інакше не лікували. Перше рішення, яке прийняли ми по цій лікарні, це заборонити будь-який збір коштів, ну, благодійних лапках, фактично, які збиралися раніше, коробочки там чи якісь і в касу і тому подібне. Юрій Бова вже 13 років мер Тростянця. Місто 6 разів вигравало національний конкурс «Кращі практики місцевого самоврядування». За створення ефективних комунальних підприємств, залучення інвестицій, стимулювання бізнесу – по досвіду доїдуть керівники звідусіль. Тож очільник вирішив створити за 2 роки медзаклад європейського рівня. Кількох медиків повіз до Польщі, аби показати, в яких умовах лікуватимуться тростянівці, незалежно від статусу і доходу. От в такій палаті лежав якийсь ВІПов, да, в якого були всі умови – і телевізор, і холодильник, і менший простір, і так далі, щоб він був окремо сам лежав. Такого більше не буде. Фактично всі палати будуть однакового рівня. Почали з ремонту терапії. У палатах буде 4 ліжка замість 8. У кожній – душова, туалет, холодильник, інтернет. Гроші на все це знайшлися в самій лікарні. Юрій Бова вивчив витрати на зарплати і був шокований. Із майже 700 штатних працівників кожен день. 10-й був фейковим. Мертві душі за рік отримували 5 мільйонів гривень, а це майже 2 відремонтованих відділення. Ми бачимо, що Петро працює в відділенні, а ще на ставку числиться, а ще працює, наприклад, на півставки десь на поліклініки. Замінив сторожів на сигналізацію, заощадив ще 300 тисяч гривень на рік і закупив 15 комп'ютерів, провів інтернет, а ще обстежив стіни та вікна. Із 3,5 мільйонів гривень на опалення половина йшла на обігрів вулиці. Переведення лікарні з газу на дрова, утеплення стін, пластикові вікна дають змогу заощаджувати 2 мільйони гривень щороку. На прикладі цієї лікарні Бова хоче продемонструвати, якими мають бути всі медзаклади країни. Саме цей проект презентує в «Нових лідерах». Проект «Нові лідери» – це і можливість залучити, в тому числі, фінансовий ресурс. Я знаю, що перемога в проєкті «Нові лідери» дасть можливість і фінансові кошти отримати не для себе особисто. Я не хочу ці кошти для себе, я хочу ці кошти, я буду боротися за перемогу в цьому проєкті. Я хочу, щоб ці кошти, той мільйон гривень, який переможець отримає, щоб він пішов в цю лікарню додатково. Принципова позиція Юрія Бови – зберегти кожного лікаря і створити гідні умови праці, аби нікому навіть на думку не спало шукати роботу у великому місті чи за кордоном. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, «Факти ICTV». Далі на ICTV огляд українських видань. Старт вступної кампанії. Всі університети країни починають приймати документи. Вже 2-й рік поспіль абітурієнти подають свої відомості у електронному вигляді. У Міністерстві освіти запевняють, цього року система має працювати як годинник. Поки що жодних збоїв чи недоліків у роботі електронної подачі документів не було. Про те, що змінилося цього року у вступній кампанії, пише видання «Факти». Підвищення цін на проїзд у громадському транспорті столиці. З 14 липня разова поїздка у метро, трамваї, тролейбусі або муніципальному автобусі коштуватиме вже 8 гривень. Така ціна лише за разову поїздку. Для киян, які мають безконтактні картки, це коштуватиме дешевше – 6 гривень і 30 копійок. Так громадський транспорт хочуть зробити прибутковим. Та люди, які зібралися пікетувати КМДА, кажуть, це аж занадто дорого. До того ж, навіть при такій вартості проїзду комфорт то більше не стає, пише «Комсомольська правда» в Україні. Союзники зближуються, загрози ростуть. Такий висновок можна зробити із саміту НАТО, який днями проходив у Брюсселі. І хоча Україну тут підтримали, все доволі примарно. Та й загалом ця подія не виправдала очікувань політологів, жодних серйозних рішень. Схоже, що вектор інтересів НАТО нині спрямований на Західні Балкани. Столтенберг анонсував переговори про вступ в альянс Македонії. Володимир Варфоломієв, «Факти ICTV». З новинами спорту Андрій Ковальський далі.
Доброго ранку, Петре. Всього два матчі залишилося зіграти на чемпіонаті світу з футболу. Завтра Бельгія та Англія визначать третю команду на планеті. Головний матч всього турніру запланований на неділю. Хорватія-Франція. Для обох це знакова гра. Французи можуть вдруге стати чемпіонами світу, а хорвати хочуть взяти трофей з першої спроби. Французи наче мають незначну перевагу. Зайвий день відпочинку та й матчі плей-офф складалися для них дещо простіше. Загалом увесь шлях обох суперників у фінал був різним. Французи у групі С доклали рівно стільки зусиль, щоб вийти в плей-офф стільки потрібно. Команда Дід'є Дешама обіграла Австралію і Перу та нічию звела матч з данцями. Зекономлені сили французам знадобилися у наступних іграх. Вони вирвали перемоги в Аргентини 4-3, а потім пройшли Уругвай 2-0 та Бельгію 1-0. Хорвати стартували легше, вони на одному подиху проскочили групу Д, розтрощили Нігерію, Ісландію та навіть Аргентину із зірковим Месі в складі. А от у фіналі клітчасті по-справжньому клітчасті по-справжньому продиралися. Всі три плей-офф вони виграли мінімум по 120 хвилин, а матчі проти Данії та Росії взагалі дотягли до післяматчевих пенальті. Я думаю, Мессі – найкращий футболіст світу. Дуже близько – Неймар. Це моя особиста думка. Але цей чемпіонат показав, що виграють не особистості. Перемагають команди, які грають разом, у яких є колектив. І я пишаюся тим, що у нас саме така збірна. А завтра бронзу розіграють Бельгія та Англія. Обидві команди в схожій ситуації. Вони бачили себе як мінімум фіналістами, але в одній другій програли. Тому і Саутгейт, і Мартінес прагнуть будь-що виграти втішний фінал. Для цього треба передусім забути всі попередні ігри і повністю сконцентруватися на майбутніх суперниках. У цій грі, очевидно, фаворита немає, тому шанси рівні 50 на 50. І це навіть попри те, що команди вже грали на цьому чемпіонаті. В останньому матчі групи G Бельгія обіграла Англію 1-0. На іншому боці поля будуть наші партнери по клубах. Ми граємо один проти одного щотижня, тому ми знаємо добре один одного і буде непросто переграти Англію. Єдина можливість виграти – бути на 100% готовими. Донецький «Шахтар» закінчив передсезонні збори. Гірники напередодні в Австрії провели заключний товариський матч. Суперником був турецький «Бешикташ». І гра закінчилася нічию 0-0. Тепер «Шахтар» продовжить підготовку до Суперкубка України вдома. 21 липня в Одесі відбудеться перший матч нового сезону, в якому гірники з'їдуться з «Динамо Київ». Кияни тим часом ще тренуються в Австрії. Попереду в команди Хацкевича ще два дружні поєдинки. Сьогодні проти австрійського СК «Тельфс» та Вікторії Пльзень завтра. Поволі вливаються в колектив новачки бразильці Чече і Сідклей. Останній може дебютувати за новий клуб уже завтра. На тенісному Вімблдоні визначилися фіналістки у жіночій сітці. Головний трофей розіграють Серена Вільямс та німкеня Анжелік Кербер. Два роки тому у фіналі суперниці уже зустрічалися, і сильнішою тоді була Вільямс. Американка виграла свій сьомий титул чемпіонки Вімблдона, тому в суботу має чудовий шанс зрівнятися за кількістю титулів престижного турніру з Роджером Федерером. У швейцарця їх поки 8. Для Серени Вільямс цей фінал у Вімблдона 10-й у кар'єрі. Американка лише повернулася на корт після декрету і стала першою мамою, яка пробилася до вирішального матчу турніру за останні 38 років. У півфіналі Вільямс легко пройшла німкеню Юлію Гергес. Для перемоги її вистачило 70 хвилин – 6-2, 6-4 на користь американки. У фіналі молодша Вільямс зійдеться із німкенею Анжелік Кербер. Востаннє, коли я виграла у Вімблдон, у фіналі здолала саме Кербер. Та цього разу ситуація інша. Вона грає дуже добре і, думаю, надзвичайно впевнено себе почуває. Тож я маю добре підготуватися до матчу всього свого життя. Нинішній фінал для Кербер – другий на Вімблдоні. 2016-го німкеня поступилася молодші Вільямс і тепер спробує взяти реванш. Напередодні у півфіналі Кербер здолала представницю Латвії Єліану Остапенко двічі по 6-3. Я була весь час зосередженою і боролася за кожне очко, адже суперниця стартувала дуже добре. Згодом я просто намагалася знайти свій ритм і реалізувати шанси, коли була можливість. Фіналістки у Вімблдону – екс-перші ракетки світу. Однак нині Кербер на 10-й позиції, у Вільямс – 181-ша. Після завершення лондонського турніру спортсменки піднімуться в рейтингу. Німкеня може повернутися до топ-п'ятірки, а молодша із сестер Вільямс стане аж 20-ю. Звісно, якщо виграє. Анна Боль, Факти, ICTV.
Сьогодні стартує черговий етап чемпіонатів Естонії та Латвії з автораллі. До містечка Оттепе фаворитом приїхала українська команда «Євроламп». Валерій Горбан та Сергій Ларенс нині очолюють обидва заліки. Але перемогти цього вікенду буде дуже непросто. Етап пройде у два повноцінні дні, за які пілоти промчать понад 150 залікових кілометрів. Головний суперник українця – Георг Гросс. Але серед учасників будуть і представники трьох заводських команд, які нині виступають на чемпіонаті WRC. Естонець Отт Тянак на Тойоті, ірландець Крейг Брін на Сітроен та новозеландець Хейден Педон на Hyundai. В этом году вообще весь мировой бомонд приехал, так что у нас кроме Гросса еще все остальные соперники. Ну, главный соперник у нас Гросс, так что, я думаю, между ним будет основная борьба. Момент, когда мы не знаем дороги, уже не тот, потому что мы все остальные гонки ехали первый раз, а здесь мы уже были в прошлом году, и многие дороги нам здесь знакомы. Йому тісний костюм політика, тому він повертається в ринг. Мені Пакьяо зробив паузу своїй політичній кар'єрі, щоб стати чемпіоном світу з боксу в напівсередній вазі. У свої 40 років філіппінець хоче побити Лукаса Матісе. На кону пояс звичайного чемпіона світу WBA Regular, яким нині володіє аргентинець. Бій запланований на неділю в Куала-Лумпур. Напередодні спортсмени провели відкриті тренування. Вперше Пакьяо був без свого багаторічного тренера. Фредді Роуч більше не працює з філіппінцем. Сам Мені переконаний, що це не вплине на бій, який мріє виграти. У разі перемоги боксер планує надовго повернутися в ринг і навіть претендувати на реванш з Флойдом Мейвезером. Востаннє Пакман боксував рік тому. Він тоді програв Джефу Хорну і зосередився на політиці. Для Матіси це теж дуже важливий бій. Нині в його активі 39 перемог, причому 36 дострокових. Гучних імен в його послужному списку немає. Хіба бій проти українця Віктора Постола за титул чемпіона світу WBC, який аргентинець програв. Якщо Лукас поб'є старіючого Пакьяо, перед ним відкриються нові горизонти. А от поразка може завершити кар'єру Матісе. І це все про спорт на цьому. Наступні факти 12:45. Хорошого дня. І гарного ранку.